п'яте Старокостянтинів приймає болохівські гостини. Традиційно фестиваль вирував на території замку князів Острозьких. Це місце обрали не випадково, адже саме тут ще у 12 столітті був центр Болохівщини давньоруської землі. На території саме цієї землі Губина, Житомирська, Любара, Старокостянтин, Кобуття, Старовину, була ще одна держава між Київським князівством і Галицько-Волинським князівством, була Болохівська земля, земля волхвів. Люди, які не хотіли приймати хрещення, втікали в ліси, в болота і оселялися саме тут, утворивши 28 міст-держав, які об'єдналися в Болохівську землю. Приходь, приходь, милий мой, подобла. Щоб темний мой, приходь, приходь, милий мой, под облачок темний мой, як ся гора стемніє, та никотя не здріє. Ці пані приїхали з Закарпатської області. Народний вокальний ансамбль «Ужанка» – один із найстаріших на Закарпатті. Колективу вже півстоліття, і він суто жіночий. На болохівських гостинах вражали народними піснями свого району. На таких фестивалях далеко за межами нашої області ми вперше. Це цікавий досвід. Ми раді побачити, побувати і поділитися своїм мистецтвом, своєю музикою. Будемо виконувати пісні, закарпатські народні пісні в обробках наших композиторів. Є і мої обробки. І стараємося показати багатство нашої музики. А цей колектив приїхав на етнофестиваль із краю козаків Запорізької області. Ми взагалі вперше на такому фестивалі. Ми об'їздили всю Україну, ми сюди попали перше. Ми почали фестиваль, нам подобалося, дивилися всі кліпи, їх подобалося і приїхався на цей фестиваль. Зустрічайте на сцені дитячий фольклорний колектив. Козацькі пісні, ми самі козаки. Ми случайно побачили в інтернеті, подумали, позвонили, зв'язалися з руководителями, понравилось приїхати. Загалом цього року в етнофестивалі взяли участь понад півсотні колективів з різних куточків України. До нас зібралися колективи з 9 областей. І саме цікаво, що колективи з центральних і південних областей, які, на жаль, культура та українська, ну не кажу відсутня, а не так популяризуються, як в нас. І дуже приємно, що до нас приїхали колективи з Миколаївської області, з Запоріжжя, з Харкова і наших ближніх областей. Окрім виступів народних колективів, відбувався рок-концерт та чимало майстер-класів з виготовлення подільської ветинанки, народних оберегів та плетіння купальських віночків. Дарина Денисенко, Юрій Чорний, Старокостянтинова для інформаційного випуску.